Роботу ринків промислових товарів на Луганщині відновлять по тому, як відповідне рішення підпише Кабінет міністрів України. Про це підприємців повідомив голова Луганської облдержадміністрації Сергій Гайдай. Власники торгових точок сьогодні знову мітингували у Сєвєродонецьку. Вимагали відкрити ринки повністю. Як то було, бачили мої колеги. О 10 ранку під стінами обласної державної адміністрації мітингують підприємці з Сєвєродонецька, Лисичанська та Рубіжного. Це другий мітинг від початку тижня. Вимога у людей незмінна – відкрити ринки промислових товарів. Не треба ні про біду розказувати, я хочу їсти. Я їсти хочу, розумієте? Приїхали з тою цілею, щоб наконець-то восторжествувала справедливість і розрішили працювати всім людям, які торгують промтоварами. Тому що на сьогоднішній день це вже війшло в якусь стадію маразму. Магазини торгують, які рядом, ларьки в ринки не торгують. Я на замках працюю, наприклад. Теж людям потрібні замки. Ну, потрібно, щоб відкрилось все, не тільки ж продукти. Ну, люди повинні заробляти, жити за щось повинні. Все оплачується. За півгодини до мітингувальників виходить заступниця голови Луганської облдержадміністрації Наталя Романенко. Запрошує ініціативну групу до кабінету Сергія Гайдая. Видихаємо, пауза. 5 чоловік губернатору. Я вас зараз. Стоп, дайте сказати. Стоп. Там будуть камери, там все це буде. Стоп. Є позитивні новини. Подождите, ми що зробимо? На розмову з очільником області намагаються пройти ще з півдесятка підприємців, але їх не пропускають охоронці. Відкройте нам. Ініціативна група пішла на перегляд. Ініціативна група, 3 чоловіка. Ініціативна група, 3 чоловіка Сєвєродонецьк. Я не шкодую за жодним тим рішенням, яке приймав я особисто і комісія наш так само. Але треба все робити своєчасно. Своєчасно закрили, треба своєчасно відкривати. Людей почули, нема питань. Розуміємо, що контрольована ситуація, будемо відкривати. За словами Сергія Гайдая, промислові ринки на Луганщині відкриють тільки тоді, коли відповідну постанову підпише Кабінет міністрів. Наразі такої немає. Владислав Уколов, Олександр Голєнко. Новини на Суспільному. Сьогодні на позачерговому засіданні Кабінет міністрів вирішив відновити роботу непродовольчих ринків. Запрацюють вони лише за умови дотримання всіх санітарно-епідемічних норм.